Шановні кияни, я звертаю вашу увагу, що йдеться про те, що в оренду на 49 років надають 7 гектарів землі приватному товариству. Адреса Столичне шосе, 21 кілометр. Це фактично Конча-Заспа. Для озеленення. Я питаю, а для чого тоді Київзеленбуд, якщо ви на 49 років 7 гектарів комусь віддаєте в приватну власність? Київзеленбуд будинки будує, комусь віддаєте 7 гектарів на 49 років приватну власність. Я вважаю, що це є абсолютно корупційне рішення. Якщо у вас є вільні 7 гектарів землі в Конча-Заспі, це золота земля. За рахунок цих 7 гектарів можна забудувати соціальне житло, можна дитсадки, школи і так далі. І тому я звертаюся до депутатів Київради, не розбазарюйте землю, будь ласка, тим більше задарма. Задарма. І доповідача, оце тут стоїте, перед вами стояв Петрук. Я його покритикував, його вже немає, не наривайтесь. Скільки міський бюджет отримає коштів від того, що ви на 49 років золоту землю віддаєте комусь в оренду? Я категорично проти.